Миколаївці ліквідували соціальні заклади, люди вийшли на мітинг. На Кіровоградщині епідпоріг перевищив допустимий рівень. І чому бахкало у Кропивницькому, про це і не тільки розкажемо в новинах на телеканалі «Вітер». Вітаю! Руки геть від Пантаївки. Із таким гаслом жителі селища сьогодні вийшли на мітинг, аби зберегти дитсадок, дитбудинок, музичну школу та будинок культури. Нагадаю, ці заклади ліквідували олександрійські депутати на позачерговій сесії 31 січня. Пантаївка кілька місяців тому розпочала процес утворення об'єднаної громади. Олександрія, куди входить селище, одразу заявила, що проти такого рішення. Тоді ж і попередила, що припинить фінансування закладів, фактичним засновником яких була. Що тепер чекає жителів селища, Наталка Маринець знає. Я хочу виступити від імені батьків. Ми дуже обурені цією ситуацією. Ми не знаємо, куди дівати своїх дітей. Основна маса батьків працюють. В садочок ходять 85 діток. Ну, може, з десяток батьків зможуть утримувати дітей вдома. Всі останні, ми не знаємо, куди дівати своїх дітей. У Пантаївському дитсадку – три дошкільні групи та одна група першокласників. Працюють у закладі 23 людини. Навчаються 85 дітей. Дітей немає куди дівати, передавати. У нас єдиний заклад на селищі. Окрім цього дитсадка, Олександрійська міська рада прийняла рішення про ліквідацію дитячого будинку, музичної школи і будинку культури. Через це жителі селища сьогодні вийшли на акцію протесту. Незважаючи на дощ, участь у мітингу взяли близько сотні небайдужих. У руках тримали плакати «Руки геть від Пантаївки», «Стоп беззаконню» та інші. І сказали, що через 3 місяці у нас буде реорганізація школи, що буде закриття, і ми вийшли в зв'язку з цим. 2 місяці нас попереджують, що ми ще працюємо, місяць нам виплачують допомогу, і далі буде закриття. Жителі Пантаївки кажуть, ліквідація – це помста міської влади Олександрії за бажання селища створити окрему громаду з навколишніми селами, яка не входитиме в склад міста. При затвердженні селищного бюджету від міської ради не було звернень про те, що нібито у міському бюджеті не вистачає коштів на утримання цих закладів на території селища. Селищний голова каже, наразі Пантаївка ще не отримала статус громади. Відповідно, не може перейти на міжбюджетні відносини з Кабміном. А базові дотації, дотації на розвиток інфраструктури та інші сфери, як і раніше, йдуть до Олександрійського міського бюджету, у тому числі із розрахунком на селище. Міський голова Олександрії Степан Цапюк на камеру коментувати відмовився. Сказав свою позицію, висловив на сесійному засіданні. Згідно бажання Пантаївської селищної ради створити громаду і підтримки обласної державної адміністрації, виходить з того, що дана територія є самостійна територія і не входить до складу Олександрійської міської ради. А раз вони входять до складу Олександрійської міської ради, то Пантаївська селищна рада повинна фінансувати ті об'єкти, які знаходяться на її території, зі свого бюджету. Позицію мерії журналістам CBN роз'яснили в управлінні освіти. Там пояснюють, селищний голова відмовився підписувати акти прийому передачі майна 3 закладів освіти. Селищний голова відмовився підписувати запропоновані акти, не надаючи ніяких пояснень щодо відмови. З цього випливає, що дані території не потрібні такі заклади. Керівникам названих закладів управління освіти були направлені листи з доведеними цифрами кошторису на 2020 рік та рекомендаціями звернутися до селищного голови та депутатського корпусу Пантаївської селищної ради щодо їх подальшого утримання. На даний час відповіді не надійшло, і територія так і не заявила про необхідність таких закладів для їхніх громадян. Тим часом жителі Пантаївки готують звернення до голови облдержадміністрації. Якщо той не допоможе, звертатимуться вище. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Видалили селезінку та гематому на легенях. Дружина Василя Мельничука, який зірвався з даху суду в Кропивницькому, Олена розповіла CBN про стан чоловіка. Минулого тижня постраждалому небайдужі здавали кров. Нині, після кількох оперативних втручань, стан Василя поліпшився. Медики обласної лікарні обережно дають оптимістичні прогнози. Чоловіка перевели у відділення грудної хірургії. Нагадаю, робітник упав з даху будівлі, де знаходиться Ленінський районний суд. А це приблизно 30
30-метрова висота. За даними прокуратури, правоохоронці повідомили про підозру керівнику підрядної організації, де працював постраждалий. Наразі чоловік знаходиться в обласній лікарні. Як мені сьогодні за відділення сказав, то стан у нього з важкої тяжкості перейшов у середню тяжкість. Ну, поки важко йому дихати. Зараз зробили йому МРТ грудної клітки, і я зараз жду результати. І потім мені прокоментують врачі, що далі. Важко дихати, я з ним сьогодні спілкувалася, то він так єлі-єлі на півдиханні. Майже на 13% епідпоріг перевищив допустимий рівень на Кіровоградщині. Грип медики діагностували вже у 7 жителів області. 5 пацієнтів із Кропивницького. Віруси і застуди також все більше косять людей. У регіоні за останній тиждень додалося ще 5 тисяч хворих, 440 з них довелося госпіталізувати. Ми не говоримо сьогодні про епідемію. ГРВІ у Кіровоградській області, говоримо про перевищення епідпорогу. Тому що за визначенням Міністерства охорони здоров'я можна говорити про епідемічний підйом захворюваності, про епідемію, тоді, коли епідпоріг перевищений на 50% і більше, і тримається таке значення протягом 2 тижнів. Найбільше хворих у місті Знам'янки, Знам'янському районі, Долинському, Новгородському, Петрівському та Устинівському районі. Попит на медичні маски в кропивницьких аптеках за останні кілька тижнів помітно зріс. Фармацевти кажуть, ажіотаж пов'язаний зі збільшенням кількості хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Медичні маски хворим радять одягати у місцях скупчення людей, змінювати пов'язку на нову слід що 2 години. На 8-годинний робочий день вистачить 4 штуки, вартість 1-3 гривні. У деяких аптеках Кропивницького містяни розкупили всі запаси. Десь раз 10 за 1 годину, то покажемо. Вже давно на постачальника вже немає, тому вже давно вже розпродали. І поки не заводили. Ні, я не соромлюсь ходити в масці, це абсолютно нормально. Тим паче зараз такий час, коли багато різних вірусних захворювань, і не хочеться мати проблеми, прогули та лікарняні домовлятися, то набагато простіше просто ходити в масці. Вимушені канікули в Олександрійських школах завершилися. Уже завтра там відновлюється освітній процес. Як повідомили в мерії, показники захворюваності у місті знизилися. Нагадаю, у школах і позашкільних навчальних закладах Олександрії навчання призупинили з 23 січня. Бахкало через технічний збій. Гуркіт вночі на 1 лютого неабияк налякав жителів Кропивницького. Дивні вибухи чули і жителі мікрорайону Космонавтів, і навіть на Новомиколаївці. Як з'ясувало CBN, місцеве олійно-екстрактне підприємство запускало свої турбіни. Це відео зняли налякані містяни в ніч з минулої п'ятниці на суботу. Більшість кропивничан уже відпочивали, як раптом стало гатити. Жителі 101-го зафільмували, як на підприємстві також із труби виходять клуби диму. CBN намагалося отримати коментар, однак на заводі не захотіли спілкуватися з пресою. Натомість, що відбувалося, роз'яснили у міськраді. Черговий старший по зміні вийшов до нас, пояснив, що відбулося збій в технологічному виробництві, і внаслідок чого підвищений тиск, спрацював запобіжний клапан, і такі були відчуття вибухи. На мій погляд, якщо аналізувати технологію виробництва, не спрацював запобіжний клапан, який повинен був стравити попросту надлишок цього суміші, повітряної суміші в атмосферу. Він не спрацював, а коли тиск піднявся там вище 50 атмосфер, то він спрацював, і от наслідок чого такий звуковий ефект. Крали гроші з платіжних терміналів і попалися поліції Івано-Франківщини. Прикарпатські правоохоронці затримали 2 чоловіків за шахрайство. Один з них – житель Кіровоградської області, інший – Миколаївської. За допомогою спеціальних приладів гастролери виводили електронні гроші з терміналів на власні мобільні рахунки, а потім конвертували в готівку. Вкрасти встигли трохи менше 17 тисяч.
їм вже повідомили про підозру за частиною 3 статті 190 шахрайство та частини 2 статті 261 незаконне втручання в роботу електронних обчислювальних машин, комп'ютерів, систем та комп'ютерних мереж Кримінального кодексу України. Ну і невдовзі це добере їм запобіжний захід. Ремонт доріг на Кіровоградщині цьогоріч держава профінансує на 3 мільярди гривень. Уже відомо, що з 1 березня роботи, зокрема, стартують на трасах Кропивницький-Кривий Ріг-Запоріжжя, Істрий, Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка. За умови своєчасного і якісного ремонту область може отримати додаткове фінансування. Буде проведено робочу групу, де ми погоджуємо перелік автодоріг місцевих на території області, які ми плануємо ремонтувати, будувати на протязі 2020 року, після чого даний перелік буде презентовано Укравтодору і після відповідних погоджень на рівні Києва буде відповідне фінансування та проводитись відповідні роботи. І це всі новини на сьогодні, але не перемикайтеся. Далі на вас чекає прогноз погоди від Марії Тарасенко. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У вівторок, 4 лютого, синоптики обіцяють хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла, вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів вище нуля. По місту температура повітря становитиме від 3 до 5 градусів із позначкою плюс, вночі від 0 до 2 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Нетерплячим раджу пригальмувати і не ховати теплий одяг. 5-6 лютого в Україні очікується похолодання та ускладнення погодних умов. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».